Всім привіт, AGD Service. Сьогодні з нами Ford Edge 2018 року на встановлення передніх парктроніків. Тут адаптивний круїз-контроль з радаром стоїть. Ось зняли бампер. Бампер, правда, приїхав вже після малярки, хоча так не робиться. Встановлюємо 6 датчиків. Як бачимо, отвори не круглі, привично для парктроніків, а такі якісь овальні. Оце потрібно підігнати під бампер ідеально, щоб все стало, все зашліфувати, зачистити, поставити на епоксидний клей. Я зазвичай як наношу епоксидний клей, самий дорогий, який є на ринку, і ще додатково проклею ззовні термоклеєм для того, щоб зразу прихватити датчик, щоб він вже нікуди не дівався. Бурчиком отак по міліметру цілий день займаєшся таким, я б сказав, неясно чим. Не було підключен кінцевик капоту, віхрові заслонки, які перекривають потік радіатора. За цю технологію можна почитати. Вона актуальна зимою, щоб автомобіль швидше прогрівався, і по трасі для того, щоб менший розхід палива був. Зараз намагаємося це все підключити, є нюанси. Фішка моторчика, приводу там, чи актуатору, чи моторчика підходить, все нормально, але моторчик чомусь не встає в своє штатне місце. Будемо розбиратись. Багато всяких моментів. Тут хазяїн, вроді би, як говориться, не жлоб. Привіз там цілу коробку додаткових кліпс, фіксаторів. Ну, все необхідно для того, щоб працювати. Тут якісь хомути, якісь шурупи. Чорті знає що. Це отак от у Львові в нас машини 2018 року збирають. Ну, тобто, кажу, ну, всяке буває, там клієнтів грошей нема, або ще щось, чоловік вроді би адекватний, тобто, там, привозив все, що треба. Ну, я здивований. Ось тут можемо бачити так само попередню роботу чогось криворуких, кривожопих працівників. Ну, якщо б це був мій автомобіль, я б таке побачив, я б відірвав би зразу руки. Якусь приварили шпильку. Це видно кріплення фари. Фари тут світодіодні, адаптивні, самі розумієте, після такого монтажа це відрегулювати це досить складно. Моя робота це все гарно зняти, змонтувати ті всі радари, датчики і поставити назад, і щоб клієнт був довольний. Звертайтесь, якщо щось потрібно. Будемо раді допомогти. Є можливість діагностики, кодування, адаптацій автомобілів, ВАГ-група, Шкода, Volkswagen, Audi і так далі. Так само є дилерське обладнання Peugeot, Citroën. Так само є дилерське обладнання по Реношкам, по Фордам. Одним словом, звертайтесь, вирішуємо любі питання. А що сьогодні грохнулося дерево, але AGD Service звільнили проїзд.